1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Максим Нефьодов, співзасновник громадської організації «Технології прогресу», екс-голова Державної митної служби, з яким ми будемо говорити про реформу митниці. Доброго ранку. Доброго ранку. Максиме, я тут, знаєте, про що згадала? Коли, яку дату або який час вважати таким новим відліком, коли українська влада серйозно взялася за реформу митниці? Я згадала, як приблизно 5 років тому Володимир Зеленський поїхав в Закарпатську область. Це такий був регіональний візит, якщо ви пам'ятаєте, бо ви там теж були, наскільки я пам'ятаю. Там він представляв чергового голову області, його вже прізвище не має значення, бо після нього багато хто змінився. І тоді була зустріч з митниками, і оце його фірмове Володимира Зеленського теза. Звідки айфон за таку зарплату? А там митник йому почав щось відповідати, а Зеленський каже, та отут вже оце ваше мичання, розберіться з цими корумпованими митниками. Так от, напередодні Верховна Рада ухвалила законопроект, який нібито тепер вже офіційно дає старт реформі митниці. Чи слід вважати це реформою, те, що ухвалили напередодні депутати? Дивіться, відповідаючи на питання, коли, треба ж розуміти, що влада у нас, як і суспільство, як і журналісти, як і армія, дуже неоднорідна. Коли ми кажемо про те, що коли влада взялася, таке, знаєте, дуже спрощене розуміння із серії «от там вони наверху щось хочуть чи роблять». Зрозуміло, що в країні було декілька спроб і декілька вікон можливостей підійти до реформи митниці. І, власне, той час, коли був призначена наша команда, коли в той же час, наприклад, на податкову був призначений Сергій Верланов з його командою, це був час спроби реформи при пані Маркаровій, тоді міністрі фінансів, і Олексію Гончаруку, як такому політичному лідеру цих реформ в Кабінеті міністрів. Ця спроба, напевно, скоріше видалася невдавною. Всіх швидко звільнили, повернули туди більшість тих людей, які були раніше, якось там законсервували ситуацію. Зараз, напевно, відкривається вікно можливостей для наступної спроби, але, знову-таки, треба бути відвертими, що це вікно можливостей. І прийнятий законопроект – це не реформа в розумінні, що наступила перемога і завтра все буде добре. Це лише, і тут, справді, треба подякувати Верховній Раді Ярославу Желізняку, який головний драйвер цього законопроекту 6490-Д, який був ухвалений. Прийняте законодавство, яке враховує частину тих помилок і складнощів, з якими зіштовхнулася наша команда, і, як я дуже сподіваюся, надасть новому керівнику більше інструментів, ніж було у нас, для того, щоб ми просто не робили те ж саме і розраховували фантастично на інший результат, а підходили краще озброєні до цієї війни. І я дуже хотів би вірити, що зараз буде більша кількість стейкхолдерів у владі, які справді зацікавлені в реформі, у тому числі і міжнародних стейкхолдерів, у тому числі і наявного фінансування від західних партнерів. Давайте детальніше ще раз нагадаємо. По-перше, я нагадаю для нашої аудиторії, що оцей законопроект, який передбачає реформу митниці, який був ухвалений напередодні Верховною Радою в першому читанні, це маяк Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Сполучених Штатів. Партнери вимагають від України реформу митниці. І з високою долею вірогідності те, що вчора цей законопроект проголосували, це заслуга партнерів, бо, на превеликий жаль, так завжди виходить, що те, що треба Україні, якось більше спонукають Україну до цього партнери. Але чи можна детально, бо я думаю, що таке питання зараз виникає у аудиторії, а що зміниться вже завтра, за тиждень чи за місяць? Згідно з цим законопроектом, які подальші кроки мають бути здійснені?
Ну, дивіться, я, по-перше, маю бути справедливим до української влади і сказати про те, що ну, нечесно казати, що цей законопроект прийнятий лише тому, що він потрібен іноземцям. Над ним, ще раз повторюся, працювала велика кількість людей, як в парламенті, я вже згадав Ярослава, але це і багато інших представників в податковому митному комітеті, починаючи від пана Гетьманцева і пана Ковальчука, і це, звичайно, і керівництво Верховної Ради, яке зіграло позитивну роль, і в тому числі і особисто прем'єр-міністр, який теж зіграв свою роль. Максима, тому, Максима, да. Дозвольте 5 копійок. Я ж не дарма на початку згадала візит Зеленського в 2019 році до Закарпаття, де він сказав, треба реформувати митницю. Перепрошую, 5 років минуло, а ви кажете, це не заслуга партнерів. А чия це заслуга? Дивіться, я кажу про конкретний прийнятий законопроект. Зрозуміло, що партнери тиснуть, зрозуміло, що громадянське суспільство тисне, зрозуміло, що бізнес тисне, там цього вимагають і бізнес-асоціації, і новостворена рада з питань підприємництва під час військового стану і багато інших органів. Але просто ну це дуже спрощена історія із серії, що нас змусили, якби це було так, то я був би набагато меншим оптимістом в цій ситуації. Тепер же, що зміниться? Ну, дивіться, якби чомусь у принаймні частини нашого політикуму не було політичної волі до того, аби провести конкурс і призначити якесь нове, більш компетентне керівництво на митницю. З цілої низки причин, але на митниці відбувалося за останні роки, ну, просто якийсь калейдоскоп призначень. Був рік, коли на митниці змінилося, якщо не помиляюся, 6 керуючих, виконуючих обов'язки. Навіть безвідносно до їх професіоналізму і чесності, ну, жодна організація не може так працювати. Ні радіостанція, ні, не знаю, ні магазин, ні, не знаю, авіакомпанія, ніщо. І чомусь, ще раз кажу, дуже зручно тримати цих людей у статусі виконуючих обов'язків, не проводити конкурс і так далі. Друга історія, яка суттєво змінюється, це те, що ми розуміємо, що є велика недовіра, напевно, обґрунтована до кандидатів, до української влади. Тому я дуже радий, що депутати пішли шляхом копіювання успішного досвіду з НАБУ і інших антикорупційних органів, тої моделі, яка була закладена в перезавантаження БЕБ, стосовно того, що вирішальний голос в призначенні буде у представників міжнародних. Знову таки, це важливо не тому, що міжнародники якісь святі люди, які, знаєте, оком лазером можуть визначити, хто найкращий кандидат. А просто тому, що в першу чергу кандидати мають розуміти, що це буде справді меритократичний, чесний конкурс, а не ситуація, де їм треба кудись бігти, з кимось домовитися, і тоді буде схвачено. Наступна історія, яка дуже важлива, це ізолювання новопризначеного керівника від політичного впливу. Це те, з чим стикнувся я, і з чим, напевне, стикнеться будь-хто, хто буде впроваджувати, ну, справді непопулярні, важкі реформи. Ці реформи на митниці не виглядають так. Приходить людина, хлопає в долоні, завтра митники стають чесними, і люди пишуть в соцмережах, боже, тепер з нас перестали брати хабарі. Ціни на товари знижуються, і все стає чудово. Навпаки, в перші ж місяці всі контрабандисти будуть намагатися тестувати ситуацію, зупиняти торгівлю, зменшувати відрахування в бюджет. Міністр фінансів і депутати будуть сваритися. Ну, от ти прийшов, а грошей стає менше. А ми-то думали з першого тижня, якби їх як повали. Виявиться, що пункти пропуску, як були старими, нереконструйованими, зі старими непрацюючими туалетами, так і залишилися. І ця ситуація не зміниться ні за тиждень, ні за місяць. Це нове будівництво, це бюджет на це будівництво, проекти, земля, дозволи на будівництво і так далі. І тому дуже важливо, аби новий керівник не знаходився під постійним пресингом. І я дуже радий, що звільнення тепер відбувається по моделі НАБУ, по результатам аудиту, по результатам виконання чи невиконання певних KPI-ів. Це справді ну крок вперед до деполітизації цієї служби і до того, що керівник не знаходиться підвищений на гачочку. І нарешті ще одна суперважлива історія – це формування команди. Бо якби історія, з якою я стикнувся на митниці, от багато людей, напевно, з ваших слухачів, думає, що Нефьодов керував митницею, що там рік сидів, керував, нічого не робив.
Насправді більшість цього часу пішла на те, аби в принципі створити державний орган. Тобто я був там більшість часу єдиним працівником. Тобто була стара митниця, вона якось там окремо працює, там окремо 10 тисяч людей, і якась нова митниця, де там спочатку був я, потім я і бухгалтер, і так далі. Мої заступники з'явилися у мене за місяць до звільнення. Ще раз, вони там, ну, я ж ледь в кабінети встигли в'їхати. Всі керівники регіональних митниць погоджуються з Міністерством фінансів. Ну, тобто ти подаєш якусь людину, і два місяці йде призначення, або повертається зі словами, знаєте, щось людина якась негарна, нам якийсь депутат про неї розповідає, що вона йому не подобається, він з нею посварився 10 років тому і так далі. Тому дуже важливо, що тепер у керівника є можливість, знову-таки, по моделі НАБУ, призначати собі заступників для того, щоб він одразу прийшов зі своєю командою, одразу міг вступати в війну, і що він може набагато швидше проводити кадрові зміни, як призначення людей, так і звільнення людей, без оцієї, знаєте, такої мережі стосунків, якихось липких ниток, як у паутині паука і так далі. І останнє, що теж суперважливо, це знову-таки зобов'язання по проведенню переатестації і підвищенню зарплат. Насправді це і зараз можна робити, і законодавство про переатестацію ще там я пропонував, і дякую Верховній Раді, воно було схвалено в 2019 році. Але тут ми підходимо про те, що, ну, вибачте, не працює добровільно. І підняття зарплат митникам теж не працює добровільно, якби дуже вигідно тримати їх на зарплаті в 10 тисяч гривень і якимось там гачочку хабарів. Тому тут вже знову-таки дякую депутатам, вони прямо зобов'язують провести цю переатестацію протягом 18 місяців для керівного складу, протягом 3 років для всіх 10 тисяч митників. І що знову таки важливо, половину членів атестаційних комісій буде рекомендувати бізнес, знову таки, а фізично будуть призначати ті ж самі міжнародні експерти. Це знову таки важливо, аби переатестація не пройшла по не дуже успішної моделі Нацполу, коли перетестували самі себе і виявилося, що всі такі класні, що жодну людину не можна звільнити. Тому сподіваюся, що тут буде певне очищення. А знову, хто пройде, їм підвищать зарплати. А уточніть, будь ласка, оцей момент, а протягом якого терміну після того, як вступить закон в силу, на митниці має з'явитися новообраний керівник? Ну, дивіться, ця ситуація все одно займе декілька місяців, тому що спочатку має бути сформована комісія, яка буде його обирати. МЗС має запропонувати перелік міжнародних організацій, які мають офіційно запропонувати туди своїх представників. Як ми бачимо по прикладу БЕБ, а до цього НАБУ і інших органів, ну це займе якийсь там місяць-два, ну тобто поки вся ця міжнародна бюрократія буде працювати. І далі ще кілька місяців займе сам конкурс, оголошення, подача пропозицій і так далі. Важливо, що в законопроєкті передбачені запобіжники, наприклад, від нашого улюбленого оскарження конкурсів. Я нагадаю, наприклад, там депутати довго судилися, 4 чи 5 місяців блокували і моє призначення, і призначення Вірланова свого часу в 2019 році. Тому в законопроєкті спеціально, знову-таки, це, як знаєте, якби ми всі вчимося на помилках, просто от що було погано, так, якби можуть нового керівника, можуть класного обрати, але після цього не призначити. Значить, робимо так, що оскаржувати не можуть якісь треті особи, ну, права яких не порушені, і це оскарження не зупиняє призначення і так далі. Тому я дуже хотів би вірити, що місяці за 4 на митниці з'явиться нова команда. Але ще раз повторюю, війна не закінчена. Ну, тобто зараз у нас є, мовно, цей квиток на поле бою, але і громадськість, і журналісти, і міжнародні експерти мають продовжувати штирхати і контролювати цей момент, щоб не було так, закон прийнятий, потім ніхто не подався на конкурс, призначили знову когось не дуже красивого і розводять всі руками, як же так вийшло. Угу. Ну, не дуже красивий – це не найважливіша проблема в цій історії. А ви сказали, що, якщо я вас правильно зрозуміла, формувати перелік членів конкурсної комісії частково має МЗС, чи я не так зрозуміла? МЗС визначає, так само, як і в НАБУ, в БЕБ і інших організаціях, перелік міжнародних організацій, які делегують своїх членів. Ну, умовно кажучи, напевне, ООН – це не та організація, яка має велике відношення до митниці, і, напевне, не дуже логічно, щоб там були їх представники. У той же час, як, наприклад, МВФ, ви вже
правильно згадали, це маяк МВФ, під нього МВФ виділяє Україні мільярди доларів. Напевно, логічно, що хто виділяє мільярди доларів, ну, мав би делегувати свого представника, який мав би слідкувати за тим, як відбувається відбір нового голови митниці. Знову таки, це нормальний процес. Ну, більше того, він вже відтестований на інших органах. Я якраз тут прихильник, працює, не чіпай, не працює, змінює. Є ще така, от ви згадували, ви кажете, що кожен новий конкурс обходиться Україні досвідом, і вже цей досвід використовують, коли збираються впроваджувати щось нове. Так от, досвід, ви ж сам це прекрасно знаєте, ви згадували, що вам довго призначали заступників, і досвід України такий, що, як правило, якщо конкурс не дозволяє поставити на посаду керівника свою людину, то можна своїми призначити заступників до цієї людини, і це будуть такі смотрящі. І насправді, от в НАБУ був нещодавно скандал, і всі просто кажуть, а як же так? Заступник керівника НАБУ займав свою посаду 7 років, і ніхто не міг його звільнити, крім керівника. Ну, тому що немає конкурсу. Керівник може призначити будь-кого, а керівнику можуть теж порадити будь-кого. Чи є якісь запобіжники від заступників, скажімо так, не дуже доброчесних? Ну, я навпаки прихильник того, що якщо ми обираємо керівника, якому ми довіряємо, то ми маємо дати йому можливість формувати команду, а не казати про те, що дивись, ти та керівник прийшов, але заступників тобі відберуть інші люди, незрозуміло коли, і вони у тебе взагалі з'являться. Ми всі знаємо цю улюблену історію, коли мають, якщо керівник від, умовно кажучи, керівник від реформаторів, то у нього має бути смотрящий перший зам від нереформаторів і так, так далі. Так, і тому так. Це неправильна історія. Тому я скоріше тут справді прихильник тої моделі, яка реалізована в законопроєкті, стосовно того, що керівник має право швидко призначити собі заступників і працювати з ними єдиною командою, а не знаходитися вічно в цих чварах, які потім вирішуються якимись дивними бюрократичними методами, розподілом обов'язків. У нас в деяких органах є керівники, які по розподілу посадових обов'язків відповідають тільки, наприклад, за прибирання. Ну, тобто якісь просто вже трагікомічні випадки, ну, внутрішньої боротьби. Давайте все-таки від цього йти. А запобіжник від того, що ці люди будуть працювати погано, він у вигляді контрактів. Ще раз, якби правильна модель, як так само, як і в бізнесі, коли держава наймає менеджерів, встановлює цим менеджерам певні вимоги, і далі, якщо ці люди виконують ці KPI, їх не можуть просто зняти, тому що, як, да, от, як я казав, він некрасивий чи щось якби не подобається. Якщо не виконують, це об'єктивний показник, і, вибачте, менеджер вже не може розповідати, що він тут, як це, раптом став реформатором, антикорупціонером, а кляті вороги збивають талант. Також важливо, що в законопроєкті сформована велика кількість вимог до керівника, оскільки також ми, на жаль, бачимо по деяких призначеннях на чутливі посади людей зі зв'язками з Росією, з родичами, які там мають якісь дивні зв'язки, бізнес чи щось подібне. Тому дуже важливо, що якщо ви навіть подивитеся, там щось там 14 чи 15 вимог. Там, якби, ким керівник не може бути, це, мені теж здається, важлива історія для того, аби гарантувати, що туди мала б попасти пристойна людина. А наскільки ви впевнені, що достойна людина туди попаде? І якщо вона справді достойна, ну, яка мотивація в неї є, щоб подаватися на главу української митниці? От навіть останній приклад звільнення Володимира Кудрицького, голови Укренерго, показав, що ти можеш бути ідеальним реформатором, у тебе може бути кришталева репутація як серед партнерів, так і в Україні. Ти навіть можеш майже сформувати незалежну наглядову раду на своєму підприємстві, але коли є політична воля української влади, тебе все рівно звільнять. От, виходячи з цих запропонованих обставин, ви вірите, що на митницю знайдеться достойна людина, який ще й буде реформатором і буде витримувати, і погодиться витримувати у цей весь тиск? Дивіться, звичайно, робота на державу, особливо в умовах повномасштабної війни, ну, це не цукор. Це там, знову таки, якщо людина не приходить туди свідомо красти, чи збагачуватись, чи якусь будувати політичну кар'єру, звичайно, казати про те, що це такий, знаєте, відпочинок, гарні умови праці, не знаю, вам ще PlayStation видають і дозволяють додому йти о 5 вечора, це не так.
Але з іншого боку, є ціла низка чинників, які працюють для дуже багатьох, які мотивували в того свого часу і мене, наприклад, подаватися на конкурс в 2019 році. Ну, по-перше, це один з найбільших професійних викликів в житті. Для людини, яка досягла чогось в бізнесі, досягла чогось в, не знаю, в менеджменті і так далі, реформувати митницю – один з найбільш найскладніших і найпроблемніших, але з іншого боку і найважливіших державних органів, це, ну, величезне професійне досягнення. Це, ну, я не знаю, це як там, яка мотивація для футболіста грати в збірні, а не в клубі, де йому платять високу зарплату, мати ризик отримати травму і так далі. Ну, тому що виграти чемпіонат світу – це, напевне, там мрія кожного професійного спортсмена, яка може бути. Так само і тут. Тобто це величезне досягнення. Друге, звичайно, працювати на державу – це абсолютно інший рівень відповідальності і інший рівень масштабу, ніж навіть великі або навіть міжнародні компанії. І якщо і казати про те, що може бути оцим наркотиком, який тримає людей, який, от як це, як люди кажуть, да, там хочеться у владу чи щось подібне, це справді оцей масштаб. Тому що коли ти працюєш навіть в великому бізнесі, ну ти працюєш з якимись там, не знаю, мільйонними контрактами. А коли ти працюєш на державу, ти регулюєш цей ринок, ти регулюєш там мільярди, десятки, сотні мільярдів товаропотоків і можеш впливати справді і бачити своїми очима, як те, що ти працюєш, дає результат, як хтось від цього отримує користь, як люди тобі вдячні, як те, що не працювало раніше, працює зараз. Ну, умовно, як там, наприклад, там наш досвід в реформуванні публічних закупівель в Прозоро. От зараз вже всі не пам'ятають, як до цього їздили ногами, возили пакети, друкували, прошивали нитками пропозиції і так далі. А зараз вже всі звикли, сидять перед комп'ютером, подають все онлайн, не треба нікуди їздити, там витрачати час, і ще й дерева рятуємо від вирубання. Це велике професійне і моральне задоволення, тому я переконаний, що якщо ми забезпечимо гарні умови і незалежний конкурс, якщо ми справді будемо показувати, що людина, яка прийде не просто одна на війну, а ми далі будемо в Фейсбуці її штиркати і казати, що так працюєш повільно. Якщо міжнародні партнери не випустять цю реформу з фокуса і будуть готові підтримувати фінансово ті ж самі там нове IT, нові сканери, ремонти пунктів пропуску і так далі, то людей на цей великий виклик знайдеться, як знаходяться люди, які хочуть стати космонавтами, чи, не знаю, першими спуститися в якусь Маріанську впадину, чи піднятися на гірський пік. Але так, треба ще раз бути реалістами, не очікувати, що ці зміни відбудуться завтра, і, ну, не випускати, ще раз повторюся, реформу з фокусу, не казати про те, що все вже вдалося. А передбачається, що партнери будуть брати участь в реформі митниці якось фінансово? Ну, знову таки, що змінилося зараз порівняно з 2019 роком? Коли я прийшов на митницю, то, наприклад, у USAID, американського агентства з розвитку, була офіційна заборона працювати з митними і податковими органами, зважаючи на корупцію і поганий досвід, який існував до цього. Тому ти приходиш, з бюджету тобі не дають, зрозуміло, ні копійки, ти кажеш, ну, блін, ну, дайте ж хоч щось, ну, ви ж кажете, нове IT, ви кажете, треба там щось ремонти робити, людей нових наймати, якісь проектні офіси створювати, а грошей нема. І, відповідно, там я витратив 6 місяців тільки, вибачте, на те, щоб зняти цю заборону, почати нові програми і так далі. Зараз новий керівник прийде в ситуацію, коли з самого початку наступного року стартує великий проєкт USAID, який називається RevGrow, який сконцентрований на допомозі фіскальним органам, у тому числі і митниці, і там будуть мільйони, можливо, десятки мільйонів доларів на цю реформу. У Європейського Союзу є проєкт U4PFM, де є також досить велика кількість невикористаних грошей на цю задачу. Створений проект, який, власне, над яким працює наша команда в геотехнології прогресу разом з партнерами, який називається Accord, який займається громадським моніторингом митниці. Ну, тобто, знову таки, ми готові працювати над KPI-ями, підсвічувати порушення, працювати з журналістами і громадським сектором, щоб вчити їх моніторити митницю. Ми пишемо незалежні звіти, які дають об'єктивну інформацію Євросоюзу про те, що відбувається на кордоні і так далі. Тому зараз ситуація, ну,
на порядок краще. І знову таки, ну, ідеал недосяжний, але принаймні у нового керівника буде якась певна там кількість боєприпасів для того, аби на цю реформу витратити. Дякую дуже. Максим Нефьодов, співзасновник громадської організації технології прогресу і екс-голова Державної митної служби. Ми говорили про реформу митниці. Напередодні був ухвалений у першому читанні відповідний законопроект. Ну, пан Нефьодов каже, що надія є. Далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.